Загроза міжнародній безпеці. Українські депутати вимагають посилити санкції проти Білорусі. Шпигунський скандал з назвою «Данський молоток». Хто і як прослуховував розмови світових лідерів? Від бронзової доби до епохи скіфів. Український Стоунхендж розкриває нові таємниці. Я рада вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про головні новини понеділка. Мене звати Ольга Сас. На Черкащині в селі Свидівок знайшли хлопчика, який зник понад добу тому. Про відсутність 6-річного Сашка батьки повідомили ще пізно ввечері в суботу. На пошуки вийшли поліцейські, нацгвардійці, кінологи та місцеві жителі. Усю ніч вони обстежували сільські околиці, лісові хащі і водойми в радіусі 10 кілометрів. Докладніше Станіслав Кухарчук. Ця галявина на околиці лісу – улюблене місце відпочинку тутешніх дітлахів. Суботнього вечора 6-річний Сашко теж гуляв тут із друзями. Але згодом, прихопивши свого вірного друга лабрадора Амура, вирішив піти на прогулянку. Та от повернувся додому лише вранці наступного дня. Новина про зникнення хлопчика переполохала все село. Ледь стримуючи сльози, мама згадує той вечір як один з найжахливіших у житті. Каже, дитина бавилась біля подвір'я, а потім раптом зникла. Що хлопця немає, рідні помітили, коли на вулиці вже сутеніло. Це був дуже великий шок. Ми почали шукати, ми зразу по сусідах. Може він десь побігли по всіх містах, де він міг, де він гуляв раніше. Коли вже не повернулася собака, дуже довго немає. Ми вже почали думати, що да, він дійсно з собакою. І це хоч наче хоч трошки заспокоювало. Лабрадор Амур – вірний друг Сашка. Із собакою цілу ніч хлопчик і блукав у лісі. Пес не відходив від нього ні на крок, постійно охороняв. Після пригоди сам Сашко ще досі наляканий і до нас відмовився виходити. А от Амур залюбки позує на камеру. Ми його не вчили, щоб він там от дитину міг там смикнути назад, що от вона куди там іде. Ніхто навіть не думав такого, що може бути отака надобність. Що не було Амура, і ми, ну так, хоч була надія, що він не сам. Доки хлопчик із собакою блукали в лісі, рідні та односельці Сашка в розпачі прочісували місцевість. Коли ж пошуки не дали результатів, до них долучилися правоохоронці, кінологи і бійці Національної гвардії. Дитину знайшли лише над ранок за 10 кілометрів від домівки. Обіймаючи Амура, Сашко всю ніч просидів на березі болота. Коли дитину знайшли, всі зітхнули з полегшенням. Адже місцевість тут болотиста, а тому приховує чимало небезпек. Коли вже там четверта ранку, вже п'ята, вже розцвітанок на дворі і дитини немає, ну вже практично ну, до самого гіршого завжди думки йдуть. Ну, в той випадок був. Після пригоди Сашко із двору тепер ні ногою. Батькам він уже пообіцяв, що більше в далекі піші прогулянки сам не піде. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Карантин в Україні можуть пом'якшити на літо, зазначає міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, в населення нині вже спостерігається пандемічна втома. Тож щойно ситуація з ковідом стабілізується, для людей можна полегшити епідвимоги. Крім того, від червня в країні мають пришвидшити темпи вакцинації, що також уможливить певні карантинні послаблення. Нині щепилися проти ковіду близько мільйона українців. Із них 125 тисяч вкололи вже дві ін'єкції препарату. За минулу добу в країні виявили 1022 ковідних інфікування. Востаннє такі низькі показники фіксували торік у серпні. Померло від коронавірусу 64 людини, ушпитали з підтвердженим діагнозом 810 хворих, одужали майже 5 тисяч. Від початку доби на фронті 5 ворожих обстрілів. Зокрема, позиції поблизу Водяного та Авдіївки незаконні збройні формування накривали вогнем із гранатометів. Також супротивник продовжує дистанційно мінувати прифронтову зону забороненими боєприпасами ПОМ-2. З передової репортаж Ігоря Левенка. Таку ганебну і заборонену всіма конвенціями зброю ворог застосовує попри всі угоди. Це протипіхотна міна ПОМ-2. Супротивник вкотре дистанційно замінував ними ділянку в тилу наших армійців під Горлівкою. Особливість даного боєприпасу полягає в тому, що він стріляє не тільки з касет, а його можна кидати з руки. Спокійно можна закидувати за допомогою РПГ. Це навіть предусмотрено конструкційно.
На міні чітко видно російське маркування. Вона виготовлена після 97-го року. Часто такі вибухонебезпечні предмети незаконні збройні формування вистрілюють з гранатометів або скидають з безпілотників, незважаючи на те, що підірватися на них можуть і мирні жителі. Селище Зайцеве, околиця окупованої Горлівки. Колись тут люди селилися подалі від міської метушні, обробляли городи, мали квітучі сади. Нині ж усі поля тут перетворилися на мінні. І ходити навіть по людських подвір'ях слід вкрай обережно, дивитися під ноги, аби не наступити на якусь смертоносну залізяку. Факт порушення правил ведення війни супротивником зафіксували спостерігачі спільного центру контролю з припинення вогню. Наразі ми постійно верифіковуємо використання противнику міни ПОМ-2 дистанційним мінуванням. В даному випадку ми спостерігаємо, що дистанційне мінування здійснювалося з шахти 6-7, яка ще знаходиться на непідконтрольній території. Нині армійці спостерігають зміну ворожої тактики. Супротивник став частіше відкривати вогонь зранку, попри те, що факти порушень фіксує ОБСЄ. Вчора о 8 годині 15 хвилин вони здійснювали дистанційне мінування російськими мінами ПОМ-2, але під прикриттям вогню мін. Вони перекручували міни на РПГ, стріляли цими мінами і, як сказати, під шумок кидали ПОМ-2. Протипіхотними мінами та розтяжками російського виробництва ворог рясно засіває українську землю. У разі виявлення таких предметів їх здебільшого знешкоджують шляхом підриву. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій М'ясоєдов, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Антитерористичні навчання влаштувала СБУ в зоні проведення операції об'єднаних сил. Фінальна фаза тренувань відбулася в прифронтовій Авдіївці. За легендою, диверсанти здійснили вибух на стратегічному об'єкті – Авдіївському коксохімі. Під час спроби втекти з міста їх заблокували силовики. Нейтралізувати терористів узялися бійці «Альфи» під прикриттям снайперів та бронетехніки. Під час штурму диверсантів знешкодили. Тренування відбувалися в умовах максимально наближених до реальних. Рік умовно. Одеський апеляційний суд скасував вирок за розбій у справі проти Сергія Стерненка та Руслана Демчука. Обох визнали винними у викраденні, але покарання не застосували, бо терміни давності минули. А 3 роки ув'язнення за використання зброї Сергієм Стерненком суд замінив на умовний термін. Нагадаю, в лютому Приморський райсуд Одеси присудив Сергієві Стерненку та Руслану Демчуку по 7 років і 3 місяці ув'язнення з конфіскацією половини майна у справі про викрадення і катування депутата Комінтернівської райради Сергія Щербича. У Мінську суд відхилив клопотання про апеляцію на арешт подруги білоруського опозиціонера Романа Протасевича Софії Сапеги. Втім, не чекаючи вироку, у білоруському МЗС вже встигли заявити, що після суду Сапегу або помилують, або відправлять відбувати покарання до Росії, бо вона має тамтешнє громадянство. Водночас США відновлюють санкції проти 9 державних білоруських підприємств, скасовані у 2006-му у зв'язку із арештом Протасевича. Серед фігурантів чорного списку – промислові гіганти «Белнефтехім», «Гродноазот» та «Гроднохімволокно». Із 3 червня американським юридичним і фізичним особам наказали згорнути протягом 45 днів всі операції із цими компаніями. І посилити санкції проти Білорусі вимагають і українські нардепи. У Раді зареєстрували постанову про засудження дій влади Лукашенка. І планують звернутися до ООН, НАТО, ПАРЄ та інших міжнародних партнерів із закликом визнати режим президента Білорусі таким, що загрожує міжнародній безпеці. Документ планують розглянути найближчим часом. Про це йшлося на засіданні Погоджувальної ради. Окрім того, цього тижня нардепи планують запровадити кримінальну відповідальність за брехню в декларації і переглянути прожитковий мінімум. А в п'ятницю заслухати звіт міністра соцполітики, а ще на порядку денному – податкова амністія. Можливість для людей відбилити свої кошти та уникнути відповідальності за ухилення від оподаткування. Від відповідальності за відмивання коштів, за вчинення корупційних злочинів, за будь-що інше, людину не звільняє участь в податковій амністії.
Дощ, град і сильний вітер завершують травень в Україні. Сьогодні через рясні зливи у західних регіонах можливі підтоплення в басейнах Сяну, Дністра та Прута. Про це повідомили в ДСНС. І вже завтра негода вдарить по південних областях – Миколаївській, Херсонській та Запорізькій. А напередодні на високогір'ї Карпат, на горі Піп-Іван, навіть випав сніг. Надзвичайники оголосили жовтий рівень небезпеки. Міста в центрі на сході України та в Криму затопило. Люди виклали в інтернет відео наслідків стихії. Машини плавають, пішоходи-самотужки намагаються вибратися з води. А в Житомирі посеред вулиці декому навіть вдалося покататись на водному мотоциклі. Шпигунський скандал у ЄС. Данія допомагала США стежити за німецькою канцлеркою Ангелою Меркель та іншими європейськими політиками. Історія стосується прослуховувань у 2012-2014 роках. Як усе було організовано, дивіться в наступному матеріалі. Операція «Денхаммер» або українською «Данський молоток». Так органи контролю Данії назвали масштабне розслідування, яке перетворилося на скандал. З'ясувалося, що зовнішня розвідка країни давала американським спецслужбам повний доступ до всіх телефонних дзвінків та повідомлень найвищих європейських політиків. Ангела Меркель, Штайнбрюк, Штайнмаєр – це не просто верхівка німецької політики, це суперліга. І це дає їм змогу повністю піднятися в списку бажань американців. З іншого боку, шпигунство також створює проблему для Данії в Європі. Деталі роботи розвідки оприлюднило данське видання DR. Спецслужби США використовували данські інтернети і телефонні кабелі. Саме в Данії перетинається більшість європейських мереж. І це дало змогу американцям шпигувати за першими особами не лише Німеччини, а й Франції, Норвегії, Швеції. Щойно дізнавшись про все це, я зв'язався з данським міністром. Думаю, сигнал дійшов до уряду цієї країни. Союзників прослуховувати неприпустимо. І ми вимагаємо повної інформації про цей випадок. Перевірити, чи не віддає данська розвідка забагато інформації американським спецслужбам, данські органи контролю взялися ще у 2014-му. Тоді розгорівся скандал з масштабним витоком інформації від колишнього американського агента Едварда Сноудена. Зокрема, щодо прослуховування Ангели Меркель, канцлерка тоді вимагала від Барака Обами пояснень. Я неодноразово давала зрозуміти президентові США, шпигувати за друзями неприпустимо. Я казала йому це в червні, коли він був у Берліні. В липні і в телефонній розмові напередодні. Це в інтересах громадян Німеччини. І це стосується не так мене, як насамперед усіх німців. Нам потрібна довіра серед союзників та партнерів. Обама тоді перепросив і запевнив, що нікому таких наказів не давав і уявлення немає про ці прослуховування. Тепер, коли стало відомо більше деталей, німецька канцлерка зможе висунути свої претензії Джо Байденові на саміті ЄС США за 2 тижні. За Обами Байден був віце-президентом Сполучених Штатів, тож міг бути в курсі справ. Для Брюсселя ця історія теж питання довіри до союзників. Те, що західні країни шпигують одна за одною, ні для кого не секрет. Вражають передусім масштаби і той факт, що Данія виявилась ближчою до Вашингтона, аніж до Брюсселя. Олена Абрамович, новини, Європейське бюро телеканалу Інтер. Без терміну давності влада Бельгії заарештувала російські активи в межах справи Магнітського. Суд вилучив майже 400 тисяч євро, які двоє росіян отримали від продажу квартири в Антверпені. Як встановили слідство, це майно пара придбала 2008 року на гроші, відмиті через європейські структури. Шахрайську схему виявив юрист Сергій Магнітський, якого російська влада кинула в СІЗО. Там він і помер за нез'ясованих обставин. А країни Заходу запровадили проти причетних до злочину санкції, відомі як список Магнітського. У межах цієї справи минулого тижня в Литві також заарештували 230 тисяч євро. Водночас російська влада, побоюючись подальшого тиску, готується до від'єднання від міжнародної платіжної системи SWIFT. У світі за попередню добу на ковід захворіли 399 тисяч людей. Це найменше за останні 2,5 місяці. В Італії, звідки Європою поширилася епідемія коронавірусу, померли 44 людини. Це найнижчий показник від минулої осені. Країни ЄС дедалі більше пом'якшують карантин, скасовують обмеження і в Єгипті. Там знову запрацюють ресторани, кав'ярні та крамниці. А всім жителям найпопулярніших курортів Хургади і Шарм-ель-Шейха зроблять протиковідне щеплення.
І набирають обертів пристрасті щодо походження коронавірусу. В американському конгресі вимагають з'ясувати, як виник ковід. Законодавців збентежили сенсаційні публікації західної преси. Дмитро Онопченко про факти, у які раніше просто не повірили б. Конгрес розгніваний. Понад 200 членів Палати представників вимагають від спікера Ненсі Пелосі провести розслідування обставин поширення коронавірусу. Ініціатори слухань, а це конгресмени від обох партій, і демократи, і республіканці, вимагають зобов'язати сам Китай довести, що COVID-19 виник самовільно, без участі людини. Занепокоєння конгресменів можна зрозуміти, адже поки ані Білий Дім, ані розвідка нічого конкретного їм не кажуть, у газетах просто шквал гучних резонансних публікацій. Нові подробиці і факти з'являються чи не щодня, ну ось вам приклади. Газета Wall Street Journal з'ясувала, що принаймні троє китайських науковців з Уханського інституту вірусології тяжко перехворіли ковідом ще в листопаді 2019-го. І це не плітки, а дані розвідки. Потім інформаційний портал Daily Caller опублікував інтерв'ю з колишнім представником Держдепу Девідом Ашером. В адміністрації Трампа він вивчав походження коронавірусу і стверджує, що в одного зі співробітників Уханської лабораторії від ковіду ще в грудні 2019-го померла дружина. І робить висновок, що Китай ще тоді все знав, але заперечував. Англійська газета Sunday Times цими вихідними написала, що британська розвідка тепер вважає правдоподібною версію, що причини пандемії саме витік з Уханського інституту. Мовляв, якщо справжню причину не назвати, можливі повторні спалахи. А Daily Telegraph взагалі стверджує, що в Британії знайшли докази штучного походження коронавірусу і діляться даними з американцями. В тому, що вірус виник в лабораторії, переконаний і екс-керівник британської зовнішньої розвідки MI6 Річард Дірлов. Втім, він сказав журналістам, переконаний, що ніхто вже нічого не доведе, адже начебто Китай провів зачищення і знищив всі докази. У Пекіні нову ініціативу американських конгресменів жорстко розкритикували. Мовляв, США тільки створюють труднощі в боротьбі з пандемією, і пошуком причин мають опікуватися науковці, а не політики. Та вчені цю ініціативу якраз підтримують. Один з найкращих американських науковців, які вивчають рідкісні хвороби, Пітер Хотес, в інтерв'ю NBC каже, це життєво важливо. Мати природа дає нам зрозуміти, що буде далі. Якщо ми достаменно не з'ясуємо походження COVID-19, то будуть ще COVID-26 і COVID-32. Науковець закликає терміново спорядити в Ухань міжнародну групу вірусологів та епідеміологів на півроку. Дати їм змогу збирати зразки вірусу, а також крові людей і тварин, каже, треба тиснути на Китай, запроваджувати санкції, щоб там лише дозволили таке дослідження. Інакше все повториться знову. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». У Вашингтоні відбувся традиційний заїзд байкерів «Грім на колесах». Тисячі учасників приїхали вулицями американської столиці. Акцію влаштовують щороку, аби привернути увагу до проблем американських ветеранів, а також зниклих безвісти чи тих, хто потрапив до полону під час бойових дій. Цього разу організатори наголошували на питаннях суїциду серед колишніх військових та необхідності підтримки армійців з боку суспільства. Дуже важливо про це говорити, адже проблема нікуди не зникла. Це не з'їзд для розваги. Люди швидко забувають про те, що десь пролилася кров заради їхнього життя. Тож про це необхідно постійно нагадувати. Британський прем'єр-міністр таємно одружився. Борис Джонсон побрався із молодшою на 24 роки Кері Саймонс. Де відбулася церемонія шлюбу та що про неї відомо, розповість Світлана Чернецька з Лондона. Це Вестмінстерський собор у центрі Лондона. І саме тут відбулося вінчання британського прем'єра та його нареченої. Це не Вестмінстерське аббатство, де одружувалися королева Єлизавета чи принц Вільям. Але ця будівля теж історична. Найбільша католицька церква у всій країні. На час шлюбної церемонії собор закрили для відвідувачів. Відомо, що запрошених було 30. Це максимальна кількість гостей за нинішніми коронавірусними правилами. Це були лише найближчі друзі та родичі. Зокрема, й син молодят – Вілфред, якому виповнився рік. Весілля тримали в цілковитій таємниці. Про нього не знали навіть найближчі радники прем'єра. Доброго ранку, пане заступнику міністра. Чи були ви запрошені на вчорашнє весілля? Ні, але я хочу привітати прем'єра та Кері Саймон з одруженням. Чудово, коли люди єднаються. І прекрасно, що вони обмінялися шлюбними обітницями.
Джонсон та Саймонс були першою в історії країни неодруженою парою, яка жила на Даунінг-стріт. А тепер Борис став першим за майже 200 років прем'єром, який уклав шлюб, перебуваючи на посаді глави уряду. Про роман Джонсона та Саймонс стало відомо 3 роки тому. Тоді Борис ще був одружений з матір'ю його 4 дітей – Мариною Віллер. Кері Саймонс раніше працювала в штабі майбутнього чоловіка на виборах мера Лондона, потім відповідала за зв'язки з громадськістю консервативної партії. Повноцінне святкування події має відбутися влітку наступного року. Тоді ж подружжя вирушить у весільну подорож. Це 3-й шлюб для Джонсона та 1-й для Саймонс. І нарешті вона зможе офіційно супроводжувати чоловіка на прийомах її величності. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Новий швидкісний рекорд встановив італієць Фабіо Бароне. На своєму боліді чоловік здолав 3-кілометровий серпантин менше, ніж за 1,5 хвилини і перевершив власні попередні показники, які раніше встановив у горах Румунії, Марокко і Китаю. Вже за 1,5 місяця італієць планує побити ще один рекорд у Норвегії. МКС під ударом космічного сміття. На орбіті дрібний фрагмент спрацьованого обладнання влучив у Міжнародну космічну станцію. Пошкодження зазнала роботехнічна рука. Об'єкт пробив теплову ізоляцію і понівечив нижню стрілу. Утім, на працездатність руки це не вплинуло. Проблема космічного сміття на орбіті посилюється. Минулого року станція тричі вдавалася до аварійних маневрів, щоб уникнути зіткнення з непотребом. Про український Стоунхендж ви, мабуть, уже чули. Цю неймовірну знахідку археологи розкопали в кургані в селищі Новоолександрівка на Дніпропетровщині. А ще науковці натрапили на унікальні поховання різних історичних періодів – від епохи бронзи до скіфів та середньовіччя. Усі деталі в матеріалі Олени Мендалюк. На майданчику працює важка техніка. Метр за метром розгортають ґрунт. Ближче до знахідки землю розчищають обережніше – щітками і лопатами. 2 місяці археологи трудяться над своїм відкриттям – українським Стоунхенджем. Наразі з кургану вже чітко вимальовується кам'яне коло діаметром 18 метрів. Кожна з брил заввишки майже 2 метри. Це світ перших скотарів, рухливих скотарів, які пересувалися степом і першими почали будувати кургани. Перша функція – це суто конструктивна, тому що це каміння було вертикально вкопане і отримувало одну з перших насипів. Тобто курган був не такої зараз, як сферичної форми, а мав форму січеного конусу. І тому це каміння по колу його стримувало фактично. Друга функція – це сакральна, це обмежити світ мертвих від світу живих. На місці розкопок археологи вже знайшли 21 поховання. Найдавніші з них датуються ще бронзовою епохою понад 5 тисяч років тому. За попередніми висновками, у цьому кургані могли ховати вождів, шаманів чи воїнів. Археолог Володимир Шалабудов змальовує одне з поховань. Лопатка вторая, руки перед лицом, ноги согнуті і п'ятки підтягнуті к тазу. Весь усипан був. Ох, яркий-яркий, ось як просто не видно, ось видите, весь був покрит охрой. А дно теж утворено ось таким ось тростниковим матом, плетення поперечне і продольне. Охра – це железна руда, яку змішували з мелом, наприклад, до більш яркого цвіту. І вона символізувала якби життя, кров, воскрешення, чим більше на нього охру насипали, то есть тим більше підчеркнули, що він буде жити на тому світі. Ось ще одне місце поховання. Скелету зберігся дещо краще. Знайшли тут і шматок кременю. Зазвичай вони клали на біщику, чи під колінку, чи під п'яточки, або у голові якісь артефакти, які означали певний поховальний обряд. Це загалом не так часто буває, але вони іноді кладуть відщепу кременю. Це знаряддя праці. Усі знахідки археологи передадуть на дослідження столичним антропологам. Потім матеріали вивчатимуть фахівці в Німеччині. До лабораторії надійшлють зразки органіки та знайдені останки людей. Це дозволить визначити, по-перше, вік кожного поховання. І найголовніше, будуть зроблені ДНК-аналізи всіх померлих в цьому кургані, що дозволить з'ясувати родинні зв'язки між померлими з кожного поховання. Після завершення археологічної експедиції на цьому місці планують створити музей «Просто неба». Олена Мадалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область.
Геть стереотипи. Новозеландський режисер зняв кліп про Україну, щоб розвіяти популярні про неї міфи за кордоном. Люк Хаксхем присвятив цей відеоролик своїм київським друзям. На своїй сторінці у Фейсбуці він розповів, що сам був під впливом певних негативних стереотипів про нашу країну, доки не побував тут. Тепер він називає Україну прекрасним куточком світу. І на цьому у мене все. О 20-й дивіться випуск «Подробиць». Я вам бажаю гарного вечора і до зустрічі завтра.